тіні в куточку, там росло теля, в білий горошок зовсім немовля. Осінь і зиму їло бурачок, і вже на весну молодий бичок. Я назвав його Юрко, він бугай на все село. Юрко бег усіх биків, він в селі мав всіх корів. Навіть з іншого села приводили до Юрка. Юрко бег усіх биків, добре спав, нормально їв. Але стала ще біда, шкода, Юрка вже нема. Йой! Юрко був із нормальних биків, Юрко не любив ЛНР, ДНР і москалів. Юрко любив лежати в полі, махати хвостом, щоб на ним літали мухи величезним табуном. Юрко планував прожити років 200, але щось у його плані трохи пішло не так, бо якось так сі стало, криза і паска співпали, і Юрка з нами не стало, і Юрка трапив в шлях. Юрко бег усіх биків, він в селі мав всіх корів. Навіть іншого села приводили до Юрка. Юрко бег усіх биків, добре спав, нормально їв. Але стала ще біда, шкода, Юрка вже нема.